Дорослі – по 5 гривень, школярі – у навчальний період – по 3. Сьогодні виконком Ужгорода погодив нові тарифи на міжміське перевезення пасажирів. І такі зміни чекають на жителів обласного центру вже з 1 квітня. Пояснення зміни тарифу ті ж самі. Зокрема, зростання цін на паливно-мастильні матеріали. А процедура впровадження регуляторного акту, на який місцеві так нарікали, повністю дотримана, запевняють у міській раді. В першу чергу йде зростання паливно-мастильних матеріалів, змінилася тарифна годинна ставка водіїв, вартості мастил. Тобто є чинники, які дійсно впливають на те, що тариф має бути переглянуто. Є висновок позитивний від антимонопольного комітету, є висновок від Державної регуляторної служби. Рішення стосовно пільговиків ще не прийнято. А от несподіванкою хіба що стала зміна тарифу для школярів. Цей пункт виконком включив додатково. Утім, та ж таки міська рада говорить, що тут питання виключно до уряду. 7 лютого Кабмін скасував постанову про 25% знижку на проїзд школярів. Є багато категорій, але пенсіонери за віком, які є найбільш значущою такою категорією пільговиків на маршрутах, їх взагалі там не передбачено. Рішення щодо монетизації пільг або продовження в такому вигляді ще не прийнято. Чинним законодавством не передбачено будь-якої знижки на перевезення школярів. І тільки завдяки позиції керівництва міської ради та волі перевізників перевезення школярів у нашому місті буде здійснюватися зі знижкою 2 гривень. Окрім тарифу, виконком дав дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво скейт-парку, який міська рада обіцяє оприлюднити для громадського обговорення. Основна вимога для проекту – скейт-парк має бути безпечним, а фінансування на себе взяли самі заявники. Вибрали по питання або саму територію на православній набережній між Горським консульством і школою. Ми і поставили перше завдання тим замовникам, що має бути зроблений проєкт, який пройде експертизу. І на підставі даного проєкту і проведення експертизи будуть виконані всі роботи. Будівництво парку для скейтбордингу може розпочатися вже наприкінці весни. А в кінці літа, не пізніше 31 серпня, в Ужгороді мають з'явитися нові обіцяні автобуси для міжміського перевезення пасажирів.